26-річна Наталія Ребар потребує нагайної допомоги. Рік тому у жінки діагностували страшну хворобу. Вузлова меланома шкіри спини. На лікування зараз ідуть шалені кошти. Мені 26 років. Я мама малолітнього синочка. Того року мені діагностували рак меланома спини онко. Зараз я лікуюся в Києві, але там треба багато грошей на це лікування, воно дуже дорогостійке. Місяць лікування наразі коштує біля ста тисяч гривень. Наталія каже, для її родини така сума непідйомна, тому вимушені звернутися за допомогою до небайдужих людей. Спочатку у Ужгороді тут мені зробили, а потім вже я в Київ поїхала і там мені робили операцію. І вже там було, і тепер в мене там лікування. На лікування ну треба 100 тисяч гривень кожен місяць. Наталія дуже сподівається на допомогу, каже, хоче жити заради своєї родини і має сподівання, що знайдуться кошти та сили, аби це все пережити. Лікування ну я не знаю. То все буде зави... видно, як воно діє чи допомагає ці ліки. То дуже треба нам багато. Ну лікування що буде ну приблизно два роки треба лікуватися, так? Так, і кожен місяць платити ці гроші. Ну це дуже багато для нашої сім'ї. Кожна гривня це додатковий шанс на порятунок для молодої Закарпатки, який ще жити та жити. Тож, якщо ви також можете допомогти, реквізити та контактні номери телефонів зараз бачите на своїх телеекранах. Наталія ж благає про допомогу кожного із нас.